партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 7 вересня 1875 року народився український живописець, педагог та громадський діяч Олександр Мурашко. У своїй творчості він поєднав французький імпресіонізм, модерн та реалізм Петербурзької академії мистецтв. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. 7 вересня на Тернопільщині буде мінлива хмарність, проте дощу чекати не варто. Вночі температура повітря коливатиметься в межах 3-8 градусів тепла, а вдень 16-21 градус тепла. По місту також мінлива хмарність, без опадів. Вночі температура повітря 5-7 градусів тепла, вдень 18-20 градусів тепла. Тернопільську погоду ви можете переглянути на нашому сайті tv4.t.ua. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.